Життя дівчини з Лисичанська Катерини Галенко назавжди змінилось після 24 лютого. Весна для неї, як і для багатьох українців, так і не настала. Після початку повномасштабної війни Катерина покинула рідне місто під обстрілами останнім евакуаційним потягом. Після цього атакували залізничні рейки в місті. А я б могла милуватися квітами, слухатись в перші травневі грози, якби вони не лунали загрозливо, якби не вони, якби не війна. Цей вірш Катерина написала вже в Ужгороді в безпеці. Дівчина багато пише про війну. Коли ти ходиш по вулиці і бачиш квітучі дерева, як все навколо зустрічає, світ зустрічає весну, але всередині тебе цієї весни немає. Ти розумієш, що цю весну в тебе, по суті, вкрали ті, хто захоплює твою країну і відриває від неї шмат за шматом. Таким чином, весна ззовні була, але весни всередині не було. І я думаю, так відбувалося в серці кожної людини нашої країни. Ужгород і весна – синоніми. Кожен куточок тут наголошує, що життя триває. Проте зрозуміти це всередині дуже важко. Картинка ззовні дисонує з тим, що відбувається в країні, розповідає переселенка. Ужгород зустрів її тепло та привітно. Місто для мене, по-перше, це люди. Люди, які зустріли мене в цьому місті, я скажу, до цього ми були незнайомі на момент, як я сюди приїхала. І взагалі це відбулося спонтанно. Я просто їхала на захід евакуаційним потягом разом зі своїми дітьми. І в процесі, поки їхала, не знала, куди я їду конкретно. Мені, як я пояснювала своїм рідним, мені не важливо, куди я їду, мені важливо, звідки я їду. Залишитись в Лисичанську Катя не могла. Не хотіла, щоб діти бачили жахіття війни. Коли ти не можеш спати, по суті, від того, що десь неподалік дому падають снаряди, коли ти розумієш, що ці снаряди, вони не прилітають по військовим об'єктам, вони прилітають по житлових будинках, і ти можеш розуміти, що наступним може бути твій будинок, так, і відповідальний ти не лише за себе, а й за життя двох дітей, то починаєш якось думати, як з цього вибратися. Тікаючи в невідомому напрямку, дівчина була на зв'язку з музикантом Дмитром Шуровим, який сконтактував переселенку зі знайомою ужгородкою. Порадив мені поспілкуватися з тією людиною, яка врешті прийняла мене в цьому місті. Як виявилося, ми давно, у нас є одна спільна, так би мовити, захоплення – це музика піанобой. І на цьому ми зійшлися, так. І я дуже рада, що зустріла цю дівчину, і зараз ми дуже гарно спілкуємося, і те, що вона допомогла мені знайти дах над головою і прийняла у цьому чудовому місті, я дуже цьому рада. З Дмитром Шуровим дівчину пов'язує музика. Творчий шлях поетеси розпочався саме з перекладу пісні «Родіна» на українську мову. У 2014 році Катерина вже покидала рідну домівку, проте через кілька місяців змогла повернутись. Ця пісня стала для неї зв'язком з домом. Згодом авторка захотіла чути цю пісню українською. Всі ці переживання, те, що на той момент було для нас чимось не те, що незвичним, а вибивало так зі звичайного ритму. Все це я вклала в переклад пісні. Після цього Катя зрозуміла, що їй подобається займатися поезією, і видала збірку віршів. На жаль, всі примірники залишились у рідному Лисичанську. В Ужгороді авторка продовжує писати. Проте тепер більшість її творів про війну. А пам'ятаєш, всього рік тому одна знайома сварила долю, замало сенсу, багато драми. А пам'ятаєш, всього рік тому писала вірші і видаляла, десятки текстів пішло з вітрами. Знайшла прихисток переселенка в одному із місцевих навчальних центрів. Ось тепер тут знаходиться наше тимчасове помешкання, тому прошу заходьте. Тут Катя живе з двома дітками і кішкою. В дитячому центрі їм комфортно. Тут багато цікавинок для малечі. Привіт, я вдома. Родина проживає в одній з кімнат, де раніше проходили заняття. Катя розповідає, взяли з собою лише речі першої необхідності.
Так, вийшло, що коли ми збиралися їхати, то, як і всі люди, в принципі, взяли лише необхідні речі, якийсь базовий одяг, щось таке першої потреби, так, і все, що пов'язано з творчістю, тобто збірочки, якісь листівочки, все, на жаль, лишилося вдома, бо ось ці два рюкзаки – це єдине, в принципі, з чим ми приїхали, і все, що могло вміститися в них, а ціле життя лишилося там. В Ужгороді Катя живе вже п'ятий місяць і вірить, колись обов'язково повернеться до рідного Лисичанська під українським прапором. Нехай це все буде сон. Немає сирен, а лише співи птахів, посланців весни. Нехай це все буде сон. Прокинуся сьомій, звалю собі кави, і немає війни.